Основна програма, яка діяла 2015-2019, звідки ви чули всі недоліки, всі позитивні, так сказати, SWOT-аналіз по цій програмі нами зроблений, врахований моніторинг цієї програми. І, звичайно, ми підготували обласну програму оздоровлення та відпочинку дітей на наступні 5 років, 2020-2024 роки, метою якої є забезпечення державних гарантій щодо доступності, якості та безпечності послуг з оздоровлення та відпочинку дітей. Проєкт обласної програми, як я вже сказала, враховує моніторинг попередній. І, звичайно ж, він спрямований на, і ми зробили такі два великих напрямки. Це перший – допомога сім'ям в організації оздоровлення їхніх дітей. І це планується здійснювати в трьох напрямках, враховуючи, що в першу чергу необхідно зосередити увагу на оздоровленні та відпочинку дітей, які потребують особливої соціальної уваги і підтримки. А саме, це перше – це закупівля путівок за кошти обласного та місцевих бюджетів. Друге – оздоровлення дітей, які пільгових категорій у дитячих закладах оздоровлення та відпочинку комунальної форми власності Полтавської обласної ради. І також, як діти пільгових категорій, так як і інші діти без статусу можуть скористатися механізмом відшкодування частини вартості путівки.